Навчальний проєкт громадської організації «Ліга офіцерів», реалізований у рамках співпраці України із НАТО із соціальної адаптації звільнених військових, у цивільному житті завершився. Урочисте закриття понад два десятки слухачів курсів «Менеджмент перевезень» отримали сертифікати про проходження професійної перепідготовки. 350 годин навчального часу колишні військовослужбовці освоювали нову для них цивільну спеціальність. Навчання було всебічним. Це були курси судноводіння, а також колишні військові отримали навички ведення бізнесу. Ми орієнтуємося на потреби ринку праці. Після декількох консультацій тут, у Чернігові, ми зрозуміли, що є нагальна потреба в даному курсі серед колишніх військовослужбовців. Для таких напрямків підготовки основні знання в сфері економіки підприємства дуже необхідні. Вони дають додаткову перевагу при працевлаштуванні. Дуже дякую за цю співпрацю. І я так, з нашої сторони, я буду всі сили прикладати для того, щоб залучати якомога більше даної категорії людей, для того, щоб ми їх навчали. Для успішного працевлаштування лише знань і навичок недостатньо. Треба вміти, так би мовити, позиціонувати себе на ринку праці. Додатково колишні офіцери пройшли тренінг із особистого розвитку, вчилися складати резюме та проходити співбесіду із роботодавцем. Є перспектива, що у цьому році подібні курси із перекваліфікації військових на цивільну професію будуть іще. Потреба в таких курсах величезна. З початку року 66% нашого цивільного бюджету в рамках цієї програми вже витрачено. Декілька разів на рік ми обов'язково приїжджаємо в Чернігів. З різними партнерами проводимо курси. І я маю надію, дивлячись на успіх проєкту, що тільки завершився, хоча б раз у цьому році ми організуємо ще одні курси у Чернігові. Ще одна сфера можливої співпраці Чернігівщини із представниками НАТО – це психологічна реабілітація демобілізованих після АТО військових. Це рішення залежатиме не від нас. Ми маємо слідувати рекомендаціям Національної гвардії та Міністерства оборони. Вони нам надають список локацій, де такі курси мають найбільшу необхідність.